Президент України Петро Порошенко наголосив, що держава має допомагати та не створювати перешкоди громадам, які вирішили об'єднатися, а отже процес виборів має бути розблокований. Моя позиція і моя воля разом, якщо мешканці тих чи інших громад прийняли рішення створити об'єднану територіальну громаду, це що означає? Це означає взяти на себе відповідальність, а вони готові брати на себе відповідальність за власну долю. Держава має їм допомогти. І ні в якому разі ми не маємо бачити будь-які перешкоди з цього приводу. Глава держави підкреслив, якщо є якісь неузгодженості в законодавстві, то Верховна Рада має негайно прийняти рішення щодо розблокування процесу. Якщо для цього потрібно рішення Центральної виборчої комісії, знову-таки Верховна Рада має розглянути президентське подання, яке вже більше року знаходиться в парламенті, обрати новий склад Центральної виборчої комісії. Це важливо не лише для створення об'єднаних територіальних громад, але й для забезпечення вільних, прозорих, чесних виборів президента і парламенту наступного року, викликаючих довіру всього світу, так само, як це відбулося під час виборчого процесу в 2014 році, коли ми були проведені зразкові президентські, парламентські і місцеві вибори в 2015 році.